бірюзові кар'єри, білі піщані береги та справжні водоспади просто посеред українського степу. Дніпропетровську область часто уявляють лише як промисловий регіон, але сьогодні ми покажемо її зовсім з іншого боку. Попереду 10 найкрасивіших, найцікавіших і найбільш несподіваних місць області, які легко можуть здивувати навіть досвідчених мандрівників. Починаємо нашу подорож із місця, яке легко пропустити, навіть якщо ви багато разів бували у Дніпрі. На західній околиці міста, серед приватних будинків старовинного району Таромське, ховається справжній кам'яний каньйон – Таромський кар'єр. Особливість цього місця полягає ще й у його розташуванні. З одного боку перед вами відкриваються глибокі кам'яні чаші кар'єру, а зовсім поруч, буквально біля його території, протікає широкий Дніпро. Тому за одну прогулянку тут можна побачити одразу два абсолютно різні водні пейзажі – замкнені кар'єрні озера серед високих скель і величезну відкриту річку, що простягається далеко до горизонту. Найбільше Таромський кар'єр вражає з верхніх точок. Стоячи на кам'яному схилі, можна побачити далеко внизу спокійну воду, темні скелі, невеликі дерева та кущі, які проростають просто між камінням. У ясну погоду вода набуває синього або зеленуватого відтінку, а високі стіни створюють відчуття, ніби ви перебуваєте біля маленького гірського озера. Якщо пройти трохи далі, пейзаж знову змінюється. Між деревами починає проглядатися Дніпро, його затоки та протилежний берег. А з висоти добре видно, наскільки близько промисловий ландшафт сусідить із головною річкою України. Тут немає туристичного центру, обладнаних оглядових майданчиків, сходів або надійних огорож. Завдяки цьому Таромський кар'єр зберігає відчуття дикого та майже невідомого місця. Це незвичайне поєднання кам'яного каньйону, дикої зелені та широкого Дніпра. І це лише перша підказка того, наскільки несподіваними можуть бути пейзажі найбільш промислової області України. Щоб побачити наступне місце, вирушаємо на південний захід області, до Кривого Рогу. Це місто зазвичай асоціюється із шахтами, металом і величезними кар'єрами. Проте саме тут знаходиться один із найнезвичніших природних куточків регіону – ландшафтний заказник Візирка. Заказник розташований у південній частині Кривого Рогу, в Інгулецькому районі. Їхати найзручніше автомобілем, орієнтуючись у навігаторі на назву заказника. Варто врахувати, що останній відрізок дороги може бути ґрунтовим, а від найближчої зупинки громадського транспорту ще доведеться пройти пішки. Головна особливість Візирки полягає в тому, що ця краса виникла не всупереч промисловому минулому, а просто всередині нього. Колишні кар'єри поступово наповнилися водою, схили вкрилися травою, деревами і кущами, а навколо почали з'являтися птахи та дикі тварини. Перед мандрівником відкривається дивний пейзаж. Унизу лежать водойми зеленого та блакитного кольору, навколо здіймаються тераси старих виробок, а на горизонті все ще можна побачити промислові об'єкти Кривбасу. Тут природа не приховує сліди людської діяльності, а поступово вплітає їх у новий ландшафт. Найкращі панорами відкриваються з верхніх ділянок заказника. Звідси водойми нагадують гірські озера, хоча ще зовсім недавно на їхньому місці працювала важка техніка. Навесні схили стають яскраво зеленими. Влітку пейзаж набуває степових золотистих відтінків, а восени рослинність додає червоних і жовтих кольорів. Облаштованої туристичної інфраструктури тут небагато, тому Візирка більше підходить людям, які цінують дикі маршрути, панорамні кадри та незвичайне поєднання природи з індустріальним ландшафтом. Після суворих кам'яних пейзажів Кривбасу настав час повністю змінити атмосферу. Наступна локація виглядає так, ніби частину морського узбережжя випадково перенесли до самого центру України. Тут є широкий піщаний берег, велика відкрита водойма та вода, яка в сонячну погоду набуває виразного блакитно-бірюзового кольору.
Це Блакитні озера біля села Єлизаветівка. Одна з найвідоміших літніх локацій Дніпропетровської області. Водойма розташована у центральній частині регіону, найближчий населений пункт – село Єлизаветівка. Від обласного центру автомобілем сюди можна дістатися приблизно за годину. Також у цьому напрямку курсує громадський транспорт, але перед поїздкою краще перевірити актуальний маршрут і розклад. Побачивши озеро вперше, важко повірити, що воно має штучне походження. Із деяких точок протилежний берег здається дуже далеким, тому виникає відчуття, ніби перед вами невелике внутрішнє море. Найсильніше колір води проявляється у ясний сонячний день. Біля берега вона може бути світлою та майже прозорою, трохи далі стає блакитною, а на більшій глибині переходить у насичений синій відтінок. Коли немає сильного вітру, поверхня озера стає гладкою та віддзеркалює небо. Береги тут також відрізняються від більшості звичайних озер області. Замість чорної землі або густого очерету на багатьох ділянках лежить світлий пісок. Він створює сильний контраст із водою та зеленими деревами, через що з висоти локація виглядає особливо яскраво. Навколо водойми можна знайти різні формати відпочинку. На популярних ділянках працюють пляжі, бази відпочинку, альтанки, кафе та прокат водного спорядження. У теплий сезон тут можна побачити катамарани, сапборди, човни та інші водні розваги. Але Блакитні озера – це не лише людні пляжі. Якщо трохи відійти від головних зон відпочинку, можна знайти спокійніші береги, невеликі піщані коси та ділянки, оточені деревами. Саме там найкраще відчувається справжній масштаб водойми. Блакитні озера – це місце, де можна провести цілий літній день. Відпочити на піску, покататися на човні. Але далі ми повертаємося до зовсім іншого пейзажу. Кривий Ріг настільки великий і різноманітний, що навіть після знайомства із заказником «Візирка» це місто здатне здивувати ще раз. У його західній частині знаходиться район Карачуни, де на порівняно невеликій території можна побачити одразу кілька зовсім різних пейзажів. Тут спокійна поверхня великого водосховища сусідить із високими гранітними стінами кар'єру, старими інженерними спорудами, мостами та потоками води, які спускаються кам'яними каскадами. Карачунівський комплекс розташований у західній частині Кривого Рогу. До основних точок можна дістатися міським транспортом або автомобілем. Проте, щоб побачити водоспади, кар'єр і найкращі оглядові місця, частину маршруту доведеться пройти пішки. Почати знайомство варто з Карачунівського водосховища. Воно розташоване на річці Інгулець і займає велику територію в межах Кривого Рогу. На березі перед мандрівником відкривається широкий водний простір, який зовсім не нагадує звичний образ промислового міста. Вода тягнеться далеко до горизонту, високі береги формують природну рамку, а над поверхнею здіймаються великі мостові конструкції. Особливо помітним елементом місцевого краєвиду є старий залізничний міст. Його масивна металева конструкція добре виглядає як із берега, так і з висоти. На тлі води, неба та скелястих схилів міст додає локації індустріальної атмосфери, яка дуже характерна для Кривого Рогу. Але варто пройти далі, і пейзаж швидко змінюється. Поряд розташований затоплений Карачунівський гранітний кар'єр. Його головна окраса – високі кам'яні стіни, які обриваються до темної води. Найкраще кар'єр виглядає з верхніх оглядових точок. Звідси добре видно його форму, старі тераси, нерівні схили та воду, яка заповнила нижню частину вирубки. Через велику глибину і тіні від скель вона часто здається темнішою, ніж у звичайних озерах. Ще одна частина маршруту – Карачунівські водоспади. Вони мають штучне походження, проте завдяки кам'яному руслу виглядають досить природньо. Вода проходить між великими гранітними брилами, розділяється на кілька потоків і поступово спускається вниз невеликими каскадами. Це не один високий водоспад, а ціла система порогів і кам'яних сходинок. На окремих ділянках вода спокійно ковзає по граніту, а на інших із шумом розбивається об каміння, утворюючи білу піну. Сила потоку залежить від рівня води та роботи гідроспоруд.
Наступне місце не вражає величезними розмірами, проте має зовсім іншу силу. Воно нагадує декорацію до старого фільму, загублену серед дерев і звичайних сільських будинків. Це дача архітектора Миколи Хляпатури, яку місцеві жителі називають просто «замком». Споруда розташована у селищі Дніпровське Кам'янського району, приблизно за півгодини їзди від Кам'янського. Перед вами постає невеликий архітектурний комплекс із вежею, арками, декоративними стінами, внутрішніми двориками, підземними приміщеннями та численними кам'яними деталями. Усе виглядає так, ніби автор намагався створити власну версію середньовічної фортеці. Тут немає суворої симетрії або відчуття будівлі, спорудженої за одним стандартним проєктом. Навпаки, кожна частина ніби добудовувалася поступово, відповідно до нових задумів архітектора. Кам'яні стіни мають різну висоту та форму. Десь вони нагадують оборонні мури, десь переходять у декоративні огорожі, а десь утворюють невеликі проходи та арки. Головною домінантою є вежа. Вона здіймається над деревами і добре помітна з різних точок. Якщо дивитися знизу, споруда здається значно більшою, ніж є насправді. Навколо споруди багато зелені. Дерева частково приховують стіни, кущі проростають біля кам'яних конструкцій, а деякі частини комплексу здаються майже злитими з природою. На території можна помітити не лише фортифікаційні мотиви, а й декоративні елементи, які нагадують храмову або паркову архітектуру. Але далі нас чекає краєвид, сформований уже не каменем і фантазією архітектора, а водою, сіллю, степом і сосновим лісом. Посеред Дніпропетровщини існує озеро, біля якого інколи здається, що ви опинилися значно ближче до морського узбережжя. На мілководді проступають світлі солоні ділянки, уздовж берегів росте очерет, а неподалік починаються соснові ліси Присамар'я. Це Солоний лиман – одна з найнезвичайніших водойм області. Озеро розташоване між селами Знаменівка та Новотроїцьке у Самарівському районі. Найзручнішим орієнтиром є село Новотроїцьке та розташований поруч лікувальний заклад Солоний лиман. Саме озеро має майже округлу форму. Посередині розташований видовжений острів, який добре видно з висоти. Навколо нього формуються мілкі затоки, смуги очерету та ділянки відкритої води. Колір води залежить від погоди, рівня води та освітлення. В один день вона може виглядати сіро-блакитною, в інший – майже білою або зеленуватою. На мілких ділянках крізь воду проглядається дно, вкрите темним мулом. Озеро є родовищем лікувальних грязей і мінеральних вод, які протягом тривалого часу використовуються у місцевих оздоровчих закладах. Саме тому біля лиману виник лікувальний комплекс. Але для мандрівника це місце цікаве навіть без лікувальної складової. Тут можна довго гуляти берегом, спостерігати за птахами та слухати майже повну тишу. Навколишній сосновий ліс додає локації зовсім іншого настрою. У спекотний день біля води відчувається солоний запах мілководдя, а трохи далі повітря наповнюється ароматом нагрітої хвої. Солоний лиман не намагається вразити високими скелями чи потужним потоком води. Його краса спокійна, широка та майже беззвучна. Кам'янське часто асоціюється з великим металургійним заводом, широкими проспектами та промисловими районами. Але варто опинитися в історичній частині міста, щоб побачити споруду, яка повністю змінює це враження. Над навколишніми будинками здіймаються дві стрункі вежі, а між ними розташований високий фасад із гострими арками та великими вікнами. Це костел Святого Миколая – одна з найвиразніших архітектурних пам'яток Дніпропетровської області. Храм розташований у центральній частині Кам'янського на вулиці Коваленка, 3. Будівництво храму тривало з 1895 до 1897 року. Костел виконаний у стилі неоготики. Це означає, що в його зовнішності використані риси середньовічних європейських соборів. Витягнуті пропорції, високі аркові вікна,
гострі завершення та вертикальні лінії. Навіть здалеку споруда виглядає дуже легкою та стрункою. Дві симетричні вежі ніби тягнуть весь фасад угору, а вузькі вікна ще більше підкреслюють висоту. Підходячи ближче, починаєш помічати деталі, які губляться на загальних фотографіях. На фасаді є декоративні карнизи, вузькі ніші, цегляні орнаменти та аркові обрамлення. Особливо виразно виглядає центральний вхід, масивні двері, загострена арка та симетричні елементи довкола створюють відчуття урочистості. Великі аркові вікна не лише прикрашають фасад, а й наповнюють інтер'єр м'яким світлом. Саме тому всередині костел має зовсім інший настрій, ніж зовні. Після шумної міської вулиці тут відразу стає тихіше. Дуже ефектно споруда виглядає знизу, коли обидві вежі спрямовані у відкрите небо. Костел Святого Миколая доводить, що навіть у великому промисловому місті можна знайти справжню архітектурну перлину. Коли вперше бачиш вільногірські кар'єри на фотографіях, легко подумати, що ці кадри зроблені на морському узбережжі або десь у значно теплішій країні. Білий пісок, яскрава бірюзова вода, невеликі острови, протоки та високі світлі насипи зовсім не нагадують звичний степовий пейзаж Дніпропетровщини. Саме через це місце отримало популярну назву Дніпровські або Вільногірські Мальдіви. Локація знаходиться біля міста Вільногірськ у західній частині області. Вільногірські Мальдіви – це не одне ідеально кругле озеро. Насправді перед вами відкривається ціла система водойм, піщаних насипів, каналів, острівців і старих кар'єрних виробок. Саме ця складна форма робить локацію такою цікавою. За одним піщаним пагорбом може ховатися широка бірюзова затока, за іншим – вузький канал або невелике озеро зовсім іншого кольору. Пейзаж сформувався внаслідок видобутку титано-цирконієвих пісків. Після завершення робіт окремі ділянки заповнилися водою, а світлі піщані ґрунти створили ефект тропічного узбережжя. Колір води багато в чому пояснюється саме світлим дном. Сонячні промені проходять крізь воду, відбиваються від піску, і завдяки цьому водойми набувають яскравих блакитних та зеленуватих відтінків. У різних частинах кар'єру вода виглядає по-різному. Особливо сильне враження створюють білі піщані насипи. Деякі з них настільки високі та широкі, що нагадують справжні дюни. Підіймаючись на вершину такого насипу, ви отримуєте огляд одразу на кілька водойм. Унизу лежать блакитні озера, між ними проходять світлі дороги та коси, а на горизонті починаються зелені поля і степ. Проте в спекотний день перебувати тут може бути важко. На відкритих ділянках майже немає тіні, пісок сильно нагрівається, а відстані між окремими водоймами значно більші, ніж здається на фотографіях. Вільногірські кар'єри – це місце сильних контрастів. З одного боку, воно виглядає як далекий тропічний курорт. З іншого, навколо майже немає цивілізації, а весь пейзаж виник завдяки масштабній роботі промислової техніки. На високому березі стоїть село Старі Кодаки. Поруч лежить глибокий гранітний кар'єр. Старі Кодаки розташовані на правому березі Дніпра, приблизно за 10 кілометрів нижче обласного центру. За одну прогулянку тут можна побачити широке Дніпро, високі кручі, залишки фортеці та великий затоплений кар'єр. Почати варто з оглядових точок над річкою. З високого берега Дніпро виглядає особливо масштабно. Унизу повільно рухається вода, а далеко на горизонті видно протилежний берег. Це один із тих краєвидів, де особливо добре відчувається простір. Перед вами майже немає високих будівель, рекламних конструкцій або густої міської забудови. Саме на цьому стратегічному місці у 1635 році збудували фортецю Кодак. Вона мала контролювати рух Дніпром, шлях до Запорозької Січі та один із найважливіших маршрутів регіону. Сьогодні тут немає високих кам'яних стін, веж або відновлених воріт. Від фортеці залишилися переважно земляні вали та фрагменти рельєфу.
Саме кар'єр сьогодні став однією з головних візуальних принад старих кодаків. Його величезна чаша лежить зовсім поряд із територією фортеці. З верхньої точки видно високі сірі стіни, тераси, старі вирубки та воду, яка заповнила нижню частину кар'єру. З одного боку замкнена глибока водойма серед прямовисних скель. З іншого – широка відкрита річка, яка простягається далеко за горизонт. Улітку до кар'єру приїжджають місцеві жителі та мешканці Дніпра. Унизу є ділянки, які використовують як неофіційні пляжі. Разом із земляними валами, степовою рослинністю та панорамою Дніпра це створює особливу атмосферу. Старі кодаки не схожі на відреставрований історичний парк. Тут минуле існує просто всередині сучасного села. Фінальна точка нашої подорожі знаходиться далеко на півдні області. Дорога сюди проходить через поля, невеликі села та відкриті степові простори. Це Токівські водоспади – одна з найвідоміших і найкрасивіших природних локацій Дніпропетровської області. Водоспади розташовані біля села Токівське, у південній частині регіону на річці Кам'янка. Головна особливість місця – великі виходи червоного та рожевого граніту. Вони утворюють кам'яне русло, невеликий каньйон, острови, виступи та природні чаші. Річка Кам'янка не падає тут з однієї високої скелі. Замість цього вода проходить через довгу серію гранітних порогів, розділяється на кілька потоків і поступово спускається вниз. Загальна висота каскаду становить близько 6 метрів, а його протяжність – приблизно 30 метрів. Саме завдяки такій формі Токівські водоспади постійно змінюються вздовж русла. В одному місці вода широким шаром переливається через гладкий граніт, в іншому стискається між великими брилами, а далі утворює невеликі вирви і чаші. Ці природні заглиблення місцеві туристи інколи називають кам'яними ваннами або джакузі. Вода закручується всередині них, створюючи невеликі кругові потоки. Навесні або після тривалих дощів потік стає швидшим і гучнішим. Вода заповнює більшу частину русла, переливається через кам'яні виступи і майже повністю приховує невеликі пороги. У сухий літній період води менше. Тоді водоспад виглядає не таким потужним. Зате можна краще роздивитися форму каньйону, гранітні плити та природні чаші. Токівські водоспади – це не одна коротка оглядова точка. Тут варто пройтися вздовж Кам'янки, подивитися на каскади з обох берегів і знайти місця, де річка виглядає зовсім по-різному. Неподалік знаходиться Токівський гранітний кар'єр. Він доповнює маршрут ще одним масштабним пейзажем. Перед мандрівником відкривається велика промислова вирубка з високими гранітними стінами, терасами та водою на нижніх рівнях. Тут добре видно той самий червоно-коричневий камінь, який формує русло водоспадів. Кар'єр виглядає монументально. Його стіни спускаються вниз великими сходинками. Технічні дороги проходять уздовж схилів, а техніка на їхньому тлі здається зовсім маленькою. Токівські водоспади ідеально завершують нашу подорож. Тут поєдналося майже все, чим нас здивувала Дніпропетровщина. І, стоячи біля шумного потоку серед рожевих гранітів, остаточно розумієш – Дніпропетровська область – це значно більше, ніж промислові міста та заводи. Це регіон, у якому бірюзові озера виникають на місці старих вирубок. Серед степу ховаються водоспади, а за звичайною сільською дорогою може починатися один із найефектніших природних маршрутів центральної України. Дніпропетровська область рідко опиняється на перших сторінках туристичних путівників. Тут потрібно зупинятися, звертати з траси і дивитися уважніше. Бо іноді найкрасивіші відкриття знаходяться набагато ближче, ніж здається.